Тебе я такими. Да, Фишка, на. На, да. Що ви там стали робити? Дай. Бере другий крапа підкручуй. Ну так, бреше, що не на корові, коні. Я ж туди за границю, в Італії. Я собі кажу. Видите, я гоняла так, что не можно было. Не воює. Без дела. Понятно. Может, я мов відкриваю ці танки. Зараз буду їх сидіти. О. А то зараз буде легко. Бо то, треба було мені взяти, то це мені мішає циркуляшу, а я вже то було кулісі. А ну я би оце вибрала, бо то так, о, це лише мішати. Буде кулеша у стабу. Нам уже совсем не Він перепочиває. Оце пеньки, ці опеньки. Пан, та й сметані, наші все смажуть. Що там? Ясно, на вода нема. Ще яєчниця не така, бо яєчниця самої сметани та яєць. Ще не відсмажить. Я.
Dobry mamy. По гуцульськи. Цієї лешки тут не треба. Ну, я ще панчиці всі набираю. А ну я ще цю малу. Молодець. Вона так тихає, що беречко. Ну, ти з рук де з'їла. Ой. Не знаю, як я куди ставити. Як я підку звати? Туди йде. Ага. Отут стане. Ні, ти отут, а там вивцям даш. Жовтєна. Тільки їсти, бо вони з'їдять. Розумна коровка. Куди йдеш? Коровка бабина. Їж. Ганья план є. Гей. О, на. На, о, на. На. Два, на, два. А вони вже не хочуть їсти, вони вже йдуть пасти. На, два, на. О.
میده Жах. Лезі. Жаха, на. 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 Я попросив. Заткай! На. Біжу зараз. То у нас тут половех хапає кури. Ей, то ж літає. Половех. Ось зараза. Не тихіняку, а. На, тю. Наче култовище. Кістє. Кістє мала чолку. Жінка. Бере на руки. Жаха, іди сюди. На. В интернете показывали. Ти бери. Чуть-чуть. Чекай, я дам. Туди м'яго. Та йди, та й сідай тут. Та й сидє. Ні. Менька. Належиться там. Тихо сидє. Та то я можу це розрізати та й стиснути. Куди не хитає? Разом. Я підійди. Що ми ці ткали лижніть. Єсть. Дійці вимедяти завтра. Позаду сходили.
не видно. Та й до цієї другої нитки придати. Вона це веретені більша. О, перегіння. Тепер зараз будемо другати. Отак прести треба дві нитки докупити, придати, так здругати, так аж капці плести. Дивіться, ма достати. Це що? А тепер я зараз буду закручені такі. Носили. Шерстяний шерсть. Сіла. Клубок. Оце для лижників. Чим перевали. Тебе ще тут не було. Ну чого ти тут? Жах. Тебе там всю тебе стримав. Ай, нема. Коли? Тихо, тихо. Та буде. При лижники ткати не будеш. Хто лижник платить? Я забула ягушки одмоту. Та шпильки. Я в мене. Давай то шпильки.
нас тут відпуск у цій каплиці на Харитона. Лише десь там пожені, ні, Маріка вже була. Божа дівчина. Я плачу, що з тебе сидіть. Уже є вам капець. Іва. Лягай ще направо. Уже все приїнеться. Уже складаю козюку, витягаю. О. Та й ці веретяна тут кладеться веретяна. О. І троє веретянів. Знімайте. Я м'ясо тут там. Я не боюсь. Де ходить, діда дав кістку, дав, так? Ну, та їж. У мене жаті гандела крепка. Най сидять, я так брешу, що не сидить. Камець, на. Іди сюди. Васю там вибивай. Нема коли п'є. Мець. Мама поїде. Все, туди за границями. Хлопці молоді, а не за границю, а не на війні. Може, це і я. Такого кіна. Там теж
Зараз закрию. Тихо. побувала, я сам а де тут Ей. На поводу. На, іди сюди, на. Ви нічого мого йде. На повна, на. На повна, на. На, йо. На, сиди. Музикант. Та я такі гроші киваєш. Та діти немає. Я говорю. А тут хто засів? Вода у хаті. Ці дві коровині, ці викиди не туди. Доньки образи, а там якась аномалія. Не вижила. Я вот оце тут людей нема в цих хатах, ніколи там нема. Війна почалася.